В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. До Дня українського добровольця біля меморіалу «Струни пам'яті» за участі військових оркестрів Миколаївського гарнізону відбувся концерт «Реквієм». Миколаївський гарнізон налічується 5 оркестрів, один із них 36-та окрема бригада морської піхоти, Південна військово-морська база «Схід», 79-та окрема десантно-штурмова бригада та 406-та окрема артилерійська бригада та Національна гвардія України. Сьогодні відбувається флешмоб на підтримку всіх українських добровольців, які полягли, які живі і віддали свої найщиріші, найдорогоцінне життя за нашу незалежність, за нашу державу, які своїм подвигом надихають молоде поповнення, молоде покоління на героїчні вчинки. Ми сьогодні вшановуємо цих пам'яті, цих героїв, і ті герої, які живі, і також будуть присутні на даному заході. Ми зведені військовим оркестром Миколаївського гарнізону, налічується 4 військових оркестри, один із них – Національна гвардія, які будуть виконані музичні твори «Марш нової армії», «Герої не вмирають, слава Україні, героям слава», і також буде музична композиція «Нам є що захищати». Олександр Янсен – доброволець. Де саме служив, не говорить. Пішов до армії у 2015 році, коли йому було 45. Адже мав так зробити. Зараз Олександрові 50, і він продовжує служити. Ми потрібні тут. Ми потрібні тут. Я пішов до армії, коли мені кожна людина, котра служила в армії, говорили, ти нам потрібен там. І я розумів, що неможливо ховатися чи там не виконувати свій обов'язок. Тому я пішов до армії. Справжньому чоловіку завжди страшно. І йому ніколи не страшно про це сказати. Не страшно буває лише людям, котрі на Володарського знаходяться. Після концерту люди поклали до меморіалу «Струни пам'яті» квіти та лампадки. Син Вікторії Матієнко загинув від пострілу снайпера. Говорить, її хлопець пішов воювати добровольцем. Як будь-яка мама, я підтримала його, адже це був його свідомий вибір. Вибір справжнього чоловіка. Він служив 79-й, йому було 19 років. Він загинув 6 серпня 2014 року. Підтримати добровольців прийшов 17-річний Павло Ампілогов. Ми прийшли в складі 20 осіб. Щоб на день добровольця, щоб підтримати тих українців, які не вернулися. Я думаю, що таке забувати неможливо, тому що це наша країна, наші люди, тому пам'ятати про це треба вічно. В Миколаївській області понад 160 родин втратили своїх рідних. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ще півгодини триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.